Розпочинаємо сьогодні після матчів прес-конференції команди СК «Балта». Отже, я вас поздравляю з перемогою. Сьогодні у нас тренер команди Сергій Кольцов та капітан команди Катерина Волченко. Прошу вас, Катерина, прокоментувати сьогоднішню гру. Перше, хочу подякувати своїй команді. Були помилки, але ми проаналізували нашу попередню гру та намагалися їх виправити на сьогоднішній грі. Звісно, не все виходило, але ми намагалися. І дякую команді суперниць, дуже цікава була гра. Тільки вперед будемо йти. Сергій Вікторович, отже, від вас коментар. Ну, по-перше, я хочу подякувати U15 збірній за те, що вони на кожну гру налаштовуються і дають справжній бій. Команда росте. Я сьогодні під враженням від гри Дарина Оніщенка. Це росте, ну, я думаю, що це виросте дуже хороший нападник такого європейського рівня. Стосовно нашої команди, в нас знов були проблеми в центрі на блоці, тому прийшлось робити таку термінову заміну, хоча у Насті Березовської вона взагалі не центральний блокуючий, і в неї пластина в руці, і лікарі дозволили починати займатися лише з нового року, але так виходить, що ми мусимо її включати в гру. І це дуже погано, тому що основний центральний блокуючий поки що не може впоратися зі своєю роботою. По-друге, сьогодні трошки краще був прийом, але все одно десь були проблеми. По-третє, в третій партії ми самі повернули U15 в гру, тому що при рахунку 10-10 ми не подали 5 подач. Неможливо на початку гри допускати таку кількість помилок. Тому над цим треба працювати. Я вже казав в коментарі, що наступний тиждень перед кубками, я думаю, що ми будемо в кубку в першому раунді грати з U17, ми будемо працювати над прийомом і подачею, тому що в цих двох компонентах у нас були великі проблеми. І ще, що хочу сказати своїй команді, я сподіваюся, вони мене почують, треба трошки розкутіше грати. Ми граємо, таке враження, що постійно під якимось тягарем помилок зажимаються гравці. Якось треба трошки розкутіше до цього відноситись. Все ж таки це гра, а не бій на життя чи на смерть. Тому давайте будемо відноситись до цього як до гри. Дякую. За ще раз перемогою.